справа життя, але Мальцевою родом із дитинства. Була дуже велика ностальгія по лялькам. Дитинство закінчилось в 41-му, а я 38-го року народження. Три роки всі ляльки були відібрані, а лялька, яку колись дід привіз моїй мамі, яка розмовляла, ходила, її розбили поліцаї, думали, що там золото. Оце була велика дуже трагедія. Відтоді пані Алла твердо вирішила зробити життя інших дітей кольоровим. Закінчила художньо-графічний факультет Ленінградського педінституту, захистила диплом з лялькового театру і подалася до Черкас. Мені 30 ще не було. Десь 28 років мені було, як я приїхала в Черкаси після вузу з маленькою дитиною на руках і чоловіка сюди притягла. Просто ми поїхали з Ленінграда, де в нас були і умови, і ми стояли на черзі на квартиру, і ми приїхали сюди, щоб створювати театр. І таки створила, згуртувала однодумців, режисувала вистави і навіть сама проєктувала ляльки. За 5 років самовідданої праці у Черкасах розквітнув театр. Та стати обласним йому заважали місцеві чиновники. Тоді, каже Алла Григорівна, вона подалася до Верховної Ради. І аматорський театр ляльок таки став обласним. У нагороду від держави дістала безробіття на довгих 13 років. Та мистецтво і дитячу мрію не полишила. Взялася виховувати маленьких художників. Якщо я не маю змоги ставити вистави, я працюю серед дітей, я їм розповідаю казки, і це маленькі моновистави. І кожен урок, він у мене як маленька вистава. От. Навіть теорію я хочу якось обернути в ту цікавинку, яка перетворюється в виставу. За 20 років навчила прекрасному сотню дітей. Донька Алли Григорівна знана у Великобританії художниця, дизайнерка книг Олена Роуз Ревуцька. Я ходжу з 2 років сюди, і мені дуже подобається, що Алла Григорівна добра, що вона, ну, всі риси характеру її не можна перечислити, тому що вона найкраща вчителька. Аллу Григорівну я люблю за те, що вона вчить малювати пейзажі, натюрморти, природу, людей. Вона вчить нас малювати, пізнавати світ, допомагає ставати, ну, кращими, готуватися к самостійному життю. Мені малювати легко, тому що Алла Григорівна, вона добра вчителька, вона нікого не ругає, вона може пояснити так, що навіть маленька дитина може поняти, як малювати. До всього Алла Мальцева вправно володіє не лише пензлем, а й пером. Нині працює над 3 повістями, серед них і автобіографічна. А от поетичний доробок уже має чималий. Правда, жодне з творінь Мальцевої поки не побачило світ. Забитий радості глоток, зарділ дрожащою улипкою, серебряний, пушистий, зивкий, ліловий родився цвіток. Ольга Скорик, Василь Саєнко, Віка Новини.